Уся інформація в один клік. В Миколаєві працюють над створенням інтерактивної геоінформаційної системи. Остання включатиме в себе найрізноманітнішу інформацію щодо різних об'єктів – від колодязів до будинків та прибудинкових територій, а також тих відомств, що відповідають за їхнє утримання. Для того, аби наповнити ресурс, всі компанії, організації та структури мають надати інформацію щодо меж та розподілу своїх повноважень. Та якщо комунальні служби вже відпрацювали в цьому напрямку, управляючі компанії, 7 приватних фірм, зокрема, не поспішають ділитися даними. Якщо зонування буде закріплено та оприлюднено, стане неможливим уникати відповідальності за утримання та прибирання підрядного об'єкту. Та позиція міської влади жорстка. Інтерактивній мапі міста бути, тож інформацію необхідно надати і якнайшвидше. Мені невідомо, з яких причин вони це робили. Я мав спілкування тільки з однією з цих компаній, це Південна. Її керівник сказала, що немає на неї ніяких важливих вимог і такого закону немає, який змусить це робити, тому, мабуть, тому вони цього не роблять. Ви нас не заставите по закону. Я заставлю другим способом. Адміністрація району підготує по цим управляючим компаніям декілька нормальних протоколів про неналежне санітарне утримання їх об'єктів, щоб вони потім не казали, що їм дешевше буде, мені здається, цю карту внести. Для представників ЗМІ це інформація про те, що в нас наноситься карта обслуговування зелених зон, прибудинкових територій і так далі на карту, на якій буде зрозуміло, хто за що відповідає і кого за що нам, як то кажуть, наказувати. Після того, як вона буде заповнена, вона стане публічною, всі побачите, хто за що відповідальний і кому на що треба давати запит.